Українські тралисті знаменитості б'ють на сполох. На п'ятий їм наступає нове покоління шоудів. Фріда, прощай, Фріда, прості. Причому, якщо ветеранам українського травесті руху свого часу доводилося ліпити свій образ практично з нічого. Є таке хороше враження, яке я люблю. В чому природа винувата, в тому завжди допоможе вата. Тільки вмісто вати виступає в даному випадку синтепон. Дешево і сердіто. То нове покоління озброєне до зубів чудесами новітньої техніки та хірургії. В груді грудь, це моя настояща грудь. Потрогайте. В Таїланді творять чудеса. А також підкріплене віртуозами макіяжу з авторської школи стилю та дизайну Тетяни Бойко. Чик. Все, ти зразу розумієш, що діло пахне жареним. І залишається тільки вірити в те, що вийдеш на сцену красавицею нереальною, неземною. На створення нереальної краси майстрині потрібна лише година. Свою роботу я почну з гримування бровей. Замаскировування їх спеціальним средством. В кріслі учасник травесті шоу Джалас. Він же режисер телебачення Тодор. Ні, в житті ми не робимо ніяких макіяжів, ми ходимо звичайно мальчиками. Цих хлопчиків навіть не помітиш у вуличному натовпі. Це те ж саме, що ви підійдете до Анастасії Волочкової і спросите, а ви одягаєте пачку в житті? Ходите в пуантах на вулиці? Ні, не ходять, тому що це всього лиш виступлення, так і тут. Але перед шоу у кріслі візажиста відбувається справжнє перевтілення. Ми зробимо з нього її красиву, ексцентричну жінку. І головне – блискучу. І чим крупніше поверхність блісток, тим краще вони блістять. Головне правило – слідське львіце. Блиск і румян мало не бувають. З кожним дотиком пензлика він все більше входить в образ. Уже після пудри, після прикасання, мабуть, кісточки, вже починаються зовсім інші рухання, присущі травісті образу. Макіяж, блискуча сукня та босоніжки 42-го розміру на височенних підборах. І перед нами чергова зірка травісті тусовок. Бейонсе б мені сьогодні позавідувала.